До Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми відбулася інформаційна акція. Картина Мікеланджело на вулиці міста. Стріт-арт-проект стартував у Миколаєві. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Цього липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. З цього приводу в Миколаєві сьогодні організували інформаційну акцію. Організатори акції – Департамент соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації. Долучилися до проведення і правоохоронці. Розповідають, що треба робити, якщо ваша близька людина потрапила до рук злочинців. Якщо родичі або близькі люди вважають, що їхня близька людина або родич опинився у рабстві або поїхав на заробітки та пропав, який алгоритм дії взагалі є? Це, перш за все, потрібно звернутися до відділку поліції, до національної поліції, заявою про те, що зникла людина, не може зв'язатися, а що тим паче людина поїхала за кордон, то потрібно написати заяву, вже звернутися до безплатної правової допомоги. В кожній країні є консульство, є посольство, так, з яким можемо зв'язатися та побачити, чи працювала людина офіційно, чи не працювала, де вона перебувала, в якому місті, по якій адресі проживала. Начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області Роман Возняк говорить, чим людина поінформованіша, тим менша вірогідність того, що вона стане жертвою. Інформована людина – це захищена людина. Людина, яка знає свої права і свої обов'язки, як правильно перетинати кордон, як правильно захищати свої трудові права не тільки на теренах нашої держави, а й на теренах інших країн, куди звернутися за допомогою в разі чого – це людина захищена. До Дня протидії торгівлі людьми в одному з кінотеатрів міста влаштували показ документальної кінострічки «Жінка в полоні». Вона 12 годин працює на фабриці, в інший час служить одній родині. Годує тварин, займається хатніми справами. Це історія про 52-річну угорку Маріш. В неї відібрали документи, та без дозволу вона не виходить з дому. Маріш, іде. Помікяна та зінга, ті вам вашого, ми гульна пей. На ева кисітве. Це історія про реальну людину, тому що з кожним роком ми розуміємо, що треба змінювати форму подачі інформації, в тому числі інформаційна кампанія. Тому що просто розповідати людям про те, що відбувається, це не завжди сприймається. Коли ми бачимо фактично документальний фільм, але в художньому оформленні, коли люди можуть побачити реальну історію, яку дійсно вони можуть прожити, пронести через себе, це, звичайно, дасть можливість достучатися до людей. Місця в кінозалі заповнюються. На показ прийшли близько 140 людей. Серед них 16-річний Юрій Горецький. Тема для нього нова. Рабство – це погано, тому що можуть забрати у людей паспорт, потім насилля може бути. Ну, багато чого може бути. Торгівля людей – це проблема для України. Зацікавилася фільмом 25-річна Світлана Одінцова. Говорення таких важливих тем, воно дуже важливо. Тим паче, якщо є такий художній прояв, як фільм, який висвітлює дану проблему, він обов'язковий для показу. І дійсно, через те, що це важлива проблема, і співпало так, що зараз ми визначаємо такий день, так, то дійсно вирішили прийняти участь навіть в даному заході. А що б там взагалі віряв? Ти ж? На сайт як? Так. А де що? У мене світ, не? В минулому році в нас отримали статус осіб, які постраждали від торгівлі людьми, 15 осіб. В цьому році станом на 29 липня 10 осіб. Але я хочу сказати, що це тільки ті особи, які фактично звернулися, або яких ми виявили, і які погодилися встановити собі такий статус. Тому що таких людей, звичайно, набагато більше, але ми працюємо з ними для того, щоб вони змогли собі встановити цей статус. Показ тривав 90 хвилин. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на UA Миколаїв. Класичні картини у стилі поп-арт на вулицях міста. На перехресті 6-ї Слобідської та проспекту Центрального миколаївські художники «Соус Гдєто» розпочали створення своєї першої роботи. Надіваємо маску в атаку. Беремо кість, яка у нас дуже багато кістей. От. Берем нужную кисть и идем рисовать. Вот.
вообще можно встать на стульчик, но иногда, ну, чтобы было удобнее, можно так. Вот, мы берем кисточку, обмакиваем по чуть-чуть. Она получилась не очень густая. Вот. И делаем вот такие вот носки. Лоліта Ярошенко – одна із 12 учасників команди художників «Соус Грєто». Своєю інтерпретацією картини Мікеланджело «Сотворіння Адама» вони розпочинають мистецький проєкт миколаївського стріт-арту. У нас буде красний, синій. У нас буде червоний, синій, зелений, жовтий, фіолетовий. Ну, дуже багато кольорів. Наприклад, на картину «Створіння Адама» у нас близько 5-6 кольорів. А на наступній картині «Ван Гог» у нас там будуть і відтінки синього, і світло-блакитний, і блакитний, темно-блакитний, і синій. Тобто буде цікаво. Усього художники запланували створити 5 картин. Малюють за мотивами класичних полотен у стилі поп-арту. Спочатку для кожної картини створили ескіз, згодом обрали відповідну стіну. Багато варіантів. Не везде, на всіх стінках. Було багато варіантів, але не всюди, не на всіх стінках можна домовитись нормально. Тобто не всі власники будинків хотіли, щоб ми малювали на їхніх стінах щось. Тут просто трапився дуже гарний хазяїн. Він дозволив нам намалювати все. І дуже багатолюдне місце живе. Тому саме тут. Поки художники працюють, сам власник будівлі перебуває у відпустці. Подивитись на роботу зупиняються перехожі. Варто підтримувати. У нас багато достойних місць, які варто розмалювати, які зараз у дуже непривабливому стані. Я часто відвідую Київ. У Києві дуже багато муралів, і вони дуже гарно виглядають і досить таки збагачують місто. Робота над муралом ще триває. Художники планують завершити малюнок після 20:00. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко виграла свій стартовий матч на турнірі жіночої тенісної асоціації серії «International» із призовим фондом $250 000, який триває у столиці Сполучених Штатів Америки – Вашингтоні. Друга ракетка України і 36-й номер рейтингу WTA Леся Цуренко, посіяна на турнірі під п'ятим номером, у першому раунді обіграла 25-річну Ван Яфань з Китаю, що посідає 52-гу сходинку світової класифікації. Гра завершилася у двох сетах з рахунком 6-3-6-2. Для перемоги українці знадобилося 72 хвилини ігрового часу. У кожному сеті Леся Цуренко програвала по одному гейму на своїй подачі і робила 3 брейки на подачі суперниці. На рахунку 30-річної українки 5 ейсів і 3 подвійні помилки. Це була 10-та перемога в сезоні на харді для Лесі Цуренко. Нагадаємо, у другому колі українка зіграє з переможницею матчу між Заріною Дієс з Казахстану і 15-річною американкою Корі Гауф, яка пройшла у Вашингтоні кваліфікаційний відбір. Володимир Степанов, новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!